Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. You are a Bridgerton. Увесь світ втратив глузд від серіалу «Бріджертони». Віро, знаєш, хто один з найвідданіших фанатів цієї історії? Ні. Дрю Берімор, голівудська акторка, зізналася, що серіал надихнув її скачати додаток для знайомств. Захотілося романтики. Щоправда, досвід такого спілкування у Дрю не надто вдалий. Одного разу вона домовилася про побачення з незнайомцем. Зібралася, а той в останній момент взяв і скасував все. Не дуже приємно. Але буває ще гірше. Герої нашої наступної історії це точно знають. Найбільш провальні зіркові побачення. Далі. Романтична вечеря зі свічками, палкі поцілунки під місяцем спекотної літньої ночі, доріжка з трояндових пелюсток. Ви так уявляєте собі ідеальне побачення? От і наші зірки теж. От тільки в житті з ними траплялися далеко не романтичні історії. Мені взагалі щастило на Це я так скажу по життю, якщо чесно. Заради кого на першому ж побаченні залицяльник покинув Альону-Альону? Вийшов з метрової дати, їх побачив і обрав їх, а не мене. Чим хлопець налякав Ірину Кудашову? Я не знаю, чим я думала, коли я поїхала до нього додому. Та чому до 18 років усі побачення Ілони Гвоздьової були провальними? Ну хто ти? Іди, пожалуйста, домой. Дивіться вже за мить. Історії найневдаліших побачень відомих дівчат. Неабияка харизма цієї реп-виконавиці підкорила серця мільйонів слухачів. І хоча нині Альона Альона вже не самотня, але до цього стосунки з протилежною статтю у неї не надто складалися. Зі шкільних років дівчина шукала кохання у мережі. У мене було одне інтернет-побачення, і ми вирішили зустрітися, ну, от наживо. Побачитися зі своїм обранцем школярка домовилася в столиці, куди й прямувала зі своєї рідної Баришівки. А це понад 80 кілометрів шляху. Я приїхала на академмістечко, він до мене вийшов, вручив мені квіточки і сказав, що йому на 5 хвилиночок треба спуститися внизу, чи кошти з банкомата зняти, чи щось таке, в перехід. 2 години в дорозі дівчина витримала, то й кілька хвилин вирішила перечекати під метро. І дарма, адже юнак не з'явився і за чверть години. Але Альона-Альона не розгубилася і вирішила. Просто піти спуститися і подивитися, де він що. І за банкоматом був вхід в гральні автомати. Він пішов в гральні автомати, він, певно, у нього була ця залежність. Він просто сидів і грав. Він вийшов з метро, видать, їх побачив і обрав їх, а не мене. І хоч побаченню тому так і не судилося відбутися, ще з юнацтва Альона-Альона дістала науку на все життя, що знайомство в інтернеті не завжди виправдовує очікування. Ну, я така з квіточками поїхала в Баришівку назад. Звання експертки з провальних побачень в українському шоу-бізнесі ми люб'язно віддаємо Маші Єфросиніній. Популярна телеведуча їх назбирала на цілу колекцію. Слухати не переслухати. Мені взагалі щастило на Це я так скажу по життю, якщо чесно. Моя тема була така. Я закохуюся, він мені каже, ти мені не подобаєшся. Але ось ця історія в особистому хіт-параді зірки заслуговує на перше місце. У мене була подруга Наташа. Ми були на першому курсі. Він був Діма, найкрасивіший в університеті. Він на 5-му. Він найстарший. Він принц. І він має право взагалі закохатися в 2 дівчат одночасно. Що він і робить? І вводить Машу і Наташу на побачення паралельно. Казанова тихо плаче в кутку. Він прийшов до мене на побачення, чесно мене проводив додому. Взагалі інтелігентний хлопець. В кінці послав, теж інтелігентно. Він погуляв з нами і вибрав Наташу. А я така, ну ладно, окей. Оце був трендець повний.
що таке триндець, а не побачення, не щуток знає й танцівниця Ілона Гвоздьова. Бо у підлітковому віці ледь не кожна її романтична прогулянка під зорями завершувалася фіаско. По більшій частині вони були неудачні, тому що коли мене провожав молодий чоловік домой, при вході його зустрічав папа, і говорив: «Ну хто ти? Ну зачем ти їй нужен? Іди, пожалуйста, домой». І як ви вже могли здогадатися, про фінальний солодкий поцілунок наприкінці побачення навіть не йшлося. Ось так Ілона жила до 18 років. Просто папа сильно переживав за свою розочку. Вот. Поэтому, як він мені завжди говорив, він говорить: «Зая, ти ще успієш і рассвети, і закати, а поки йди домой спати». І хоча Ілона тоді й ображалася на тата, та згодом виявилося, він просто чекав, коли з'явиться той, кому він передасть донечку в надійні руки зі спокійною душею. Мой муж просив руки у моєго папи 4 рази. 3 рази, з яких папа відказував, і на 4-й согласився. Поэтому вот эта любовь, а те слабохарактерные, папа сказал, и они сразу убежали. А от співачка Міла Нітіч не може забути свого невдалого побачення, бо її залицяльник виявився жмотом. Це я це запам'ятала на все своє життя. Я зрозуміла, що ніколи не можна довіряти жодним мужчинам. Трапилася ця історія, коли співачка навчалася в рідному Хмельницькому в університеті. Саме тоді в дівчини зав'язалися перші серйозні стосунки. Кілька місяців ми зустрічалися, і дуже він такий весь класний, і він там ще навіть пощеголяв переді мною своїм фамільним годинником, золотим з діамантами. Та образ прекрасного забезпеченого принца миттю розвіявся, коли кавалер вирішив привітати Мілу з 8 березня досить таки не по-королівському. Приходить він до мене, він мені дзвонить у двері, я відкриваю двері, а він стоїть з одним білим тюльпанчиком. Краще б він взагалі нічого не дарував, ніж один білий тюльпанчик. Це було дуже смішно. А ось зірці серіалу «Школа» Ірині Кудашовій на одному з побачень було геть не до жартів. Коли хлопець неочікувано для Іри повіз її додому. Мені здавалося, що це просто хлопець моєї мрії. Поки він не повіз мене до себе додому, я зрозуміла, що він не хлопець моєї мрії. Ні-ні, ви, мабуть, геть не те подумали. Але дівчину так налякала перспектива знайомства з майбутньою свекрухою. У свої 18 Іра не була готовою до настільки відповідального кроку. А мене проводять додому, я бачу маму. Вона реально подумала, що я невістка. Після того випадку стосункам парочки майже одразу настав кінець. Тому, хлопці, будьте уважні з дівчатами, бо з ними ніколи не вгадаєш, коли станеш героєм їхнього найгіршого побачення.